банкноты и банкноты. Ну, особо я якоїсь, ну, особливої різниці не відчуваємо. А если вам попадется такая банкнота, будете коллекционировать? Стало відомо, скільки коштують нові банкноти 100 та 500 гривень до 30-річчя незалежності України. Що про них думають харків'яни? Та як отримати таку банкноту безкоштовно? Дивись у цьому відео. Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал та підписуєтесь. Я був правий, коли казав, яка буде вартість на ці банкноти. Головна задача НБУ – розвивати новий напрямок – баністику. І зараз ми можемо побачити такі ціни. Ціна пам'ятної банкноти номіналом 100 гривень складає 114 гривень. А пам'ятні банкноти номіналом 500 гривень – 512 гривень. А що думають харків'яни про ці банкноти? Давайте подивимось. Національний банк випускає нові банкноти до Дня Незалежності. Отак виглядає 100 та 500 гривень. Що ви думаєте взагалі? Це гарний подарунок, мабуть, від Нацбанку? Чи будуть такі банкноти користуватись попитом? Що взагалі думаєте про нові банкноти? Особисто я якоїсь, ну, особливої різниці не відчуваю. Мені здається, що ну та, трошки прикрасили, відзначили, що 30 років незалежності, але це ті самі 500 та 100 гривень. А ще вони будуть коштувати трішки дорожче за номінал там. Ну не знаю, можливо для нумізматів, чи як називають людей, які колекціонують там монети, купюри, можливо для них це буде мати якийсь сенс, і, ну можливо. Але ну, якби мені отак от поклали от просто 500 і сказали, а за оці 500 ти ще маєш доплатити, я б сказав, та ні, давайте мені звичайні 500, і мені достатньо. Ну я не нумізмат. Как-то попадается что-то такое. Угу. Ну, бросил туда где-то 3-4 килограмма. Ну, нехай себе. Понял. Может. Есть. Юбилейные банкноты. Нравятся ли вам? Встречали, может, какие-то новые образцы? Ну, да, прикольно. Но я не встречала, правда. Но в целом прикольная идея. Почему нет? А если вам попадется такая банкнота, будете коллекционировать? Коллекционировать не буду, но вот точно покажу, что, такая, что такое у них есть. Это интересно. Банкноты и банкноты. А откладывайте себе, если бы вам попала такая банкнота юбилейная, вы бы отложили или поборот? Конечно, в оборот. С такой жизнью только откладывать сотенки и пятисотенки. Такие типа подарунок забыл в Нацбанк. Вот если бы мне подарунок вот по пачечку вот в банковской упаковке вот этих купюр, я бы подумал бы, отложил бы парочку купюр на память детям, внукам. Сказать, вот какой у нас страна, вот и банк сделали это. А так, ну, купюры и купюры, ну. Наскільки перспективно взагалі купувати такі банкноти, як інвестиції, вкладувати гроші? Може, ну, чому щось? Це ризиковий бізнес. Ну, ти можеш купити от таку, вона може через 10 років стоїти по 2, по 3 тисячі, а може, я вийшло таку виробити. Нужно розбиратися, так? Да? Так. Да. Окей. А как вы довольны вообще работой Национального банка? Где, какой сейчас курс? Что там может улучшается в последнее время? Вроде как стабильно, доллар падает. Вопрос, конечно, замечательный. В тему современных реалий. Тут вы только карантин выдохнули, более или менее работа начинает налаживаться, заказ. Работа идет, деньги начинают хоть какие-то появляться. То есть сейчас вот как раз вот есть время вот думать о курсе, о стратегии Нацбанка, самое оно. Согласен. То есть думать об этом надо, но всему есть время, всему есть место. Не до коллекционных монет, банкнот сейчас не до. Хотя бы обычную гривну бы в кармане, чтобы она задержалась больше, чем на день. Я понял. Хорошо, спасибо большое за комментарий. Спасибо. Может, сами собирают какие-то монеты? У меня есть собковые монеты. Лежат килограммов 304. Ага. Собковые монетки. Ну, нехай собі лежать. По поводу нових купюр, да? Це будуть нові купюри. Ну, красиво. Шевченка красива. Мені нравиться. Там буде така емблема 30 років незалежності. І що думаєте? Ну, це ж буде ходова купюра, правильно? В ювілейне 30 тисяч тираж у неї буде, і вона буде трішки дорожче коштувати 515 гривень. Зрозумів. Українська моя така хибна, легка. А можна на русському? Все добре. На англійському можна, ну ладно. Скільки ви кажете, коштує? 515. На 15 гривень дорожче трішки. Панти. Ну.
То есть это достаточно немного, да, чтобы можно было себе отложить? Можно, можно. Да, да. Я думаю, так. Як плануєте святкувати День Незалежності? О, це прекрасно. У нас будуть стільки подій. Одночасно у Харкові буде в садку літмузею відбуватися подія, ну так само присвячена 30 рокам. Потім ще, я знаю, має бути, мабуть, біля пам'ятника Шевченка якийсь концерт так само присвячений. Ну і потрібно подивитися. У нас напередодні, здається, та, напередодні буде День прапора, там має бути вишиванкова хода. І наскільки я знаю, окрім Києва так само мають бути, мають відбуватися різні там святкування, так само хода якась чи щось таке в різних містах. Я дуже сподіваюся, що у Харкові також буде, потрібно завітати. Дуже дякую вам. Так, було дуже добре. Дякуємо вам. Як будете відмічати цей праздник? День незалежності взагалі обычно гуляємо з сім'єю где-то в парку, або жена на набережній, коли устраивали мероприятия, або в центрі. Як отримати таку банкноту 100 гривень безкоштовною доставку від мене, від фартового колекціонера? Просто подивіться минуле відео і напишіть будь-який коментар до цього відео і будьте підписником мого каналу. Я розіграю абсолютно безкоштовно таку банкноту. Дякую, що подивились це відео, ставте лайки і до зустрічі у новому відео. Бувайте!